Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Першими шпальтами світових ЗМІ в свій час прокотилась сенсаційна новина про те, що Кремль викликав до себе німецьких лікарів, бо у російського президента рак підшлункової залози. Через 20 років про загрозу існування України заговорив нині вже покійний Мольфарний Чай. Через 20 років про загрозу існування України заговорив нині вже покійний Мольфарний Чай. Тобто, з ваших слів, то перспектива у нас така нерайдужна. Ні. У цієї цивілізації. Так. Чим раз ми йдемо вниз. Наш генофонд вигибатиме повністю. Це тільки Україна? І Україна. Україна ще буде так і по-старому буде. Половина, третина України, Закарпатської, буде мадярам і чехам. Галичина буде під Польщею. Східна полудня України буде під Росією. Буковинська Україна буде румуна, так як і було вже панування таке. А що ви вважаєте, що розколиться Україна? Та певні, і на карті її не буде. Але це тимчасове явище. Певний час пройде часу, і потім далі збудується. Вона вже і збудована була, але розпалася на два табори. Один народ свій став ворогом між собою. І ця третя сторона так зробила. Ну це ж комусь вигідно, щоб так робили. Ну а як же мені? Та наша така держава, країна багата чорноземом, золотом, сріблом, ураном і іншими, розумієте, копальними дорогими, газом, нафтою, все в нас є. Треба газді. Треба би тут працювати. А їх не хоче працювати, купують з другої держави. Це таке діло. Будуть катаклізми страшні від Бога. І зірветься третя світова. А залишиться після цього люди якісь? Третинка. Дві частини впаде, а третина ще залишиться на кулі землі. Ну, хоч ця третинка буде більш розумнішою, більш духовнішою? Обов'язково. Нічого так не учить людину, як біда. З біди ви то виконаєте, що ніколи би ця добровільно не виконує, не згодилися. А біда вас заставить. Та й в армії. Умре, а виконай. Отак біда. Біда – то є дуже цікава академія для життя людей. Хто в біді не був, то істинно не знає свободи. Бо що ми не знали. Біда – то є наука. Вона учить, як жити, як цінувати свободу, як цінувати народ, як цінувати свої діла. І тільки біда. Гаразд – ні. Гаразд хоче біди, а біда хоче гаразд. Оці дві стилі вічні будуть, потім людство на землі. Міняється психологія людей. Люди зараз погані, самолюби. Люди зараз, розумієте, добро перетворюють на зло, хами. Хотіли би самі отак жити, а другому не дають, розумієте, ступити на землю. Ось зато вони недостойні такого мистецтва духовного, який би керував світом або людьми. А що ж буде, як не останеться ні одної людини з таким даром? Бог тим керівником стоїть ними. Саме він натякав на те, що будемо воювати із Росією, а Путін та Янукович помруть від хвороби. Нас і на карті не буде, але то тимчасові явища. Певний час пройде, і потім далі збудується усе, говорив Нечай. Деякі його проведіння вже збулися. Саме Нечай напророчив недовге царювання Віктору Януковичу і навіть спрокував його смерть. А от сам Нечай одразу ж після цих пророкувань загинув. Хтось жорстоко розправився над Мольфаром. Пишуть, що це зробили агенти ФСБ за наказом самого Путіна. Недаремно монах Авель пророкував гибель Путіна. Це тепер підтверджують більшість астрологів та окультистів. Смертельна рана Путіна. Всесвіт не випадково брав на роль архітектора хаосу російського суверена, зазначив Андрій Космач і пояснив чому. Після весняного коридору затемнень 23-го року життєвий шлях президента країни-агресорки Володимира Путіна завершиться. Про це розповів російський філософ і окультист Андрій Космач у розмові з правозахисником Марком Фейгіном. На нас ще чекає два коридори затемнень. Від кінця грудня 21-го року місячні вузли перейшли у знаки Осі, Телець, Скорпіон, де вони пробудуть до липня 23-го року. І всі основні події, безпосередньо пов'язані з долею Росії та України, формуватимуться і реалізовуватимуться саме під впливом цих вузлів. Протягом цього півторарічного циклу особливу увагу слід приділити трьом коридорам затемнень. Перший коридор затемнень у нас завершився цієї весни. Це квітневе та травневе затемнення. Наступне затемнення – це жовтень-листопад 22-го року. І нарешті найважливіша частина затемнень – сесія затемнень. Це квітень та травень 23-го року, пояснив філософ. Космач назвав точну дату смерті Путіна. І ось нарешті після весняного
Червоного коридору затемнень 23-го року, повного сонячного затемнення, яке відбудеться 20 квітня 23-го року, і напівтіньового місячного затемнення, яке відбудеться 5 травня 24-го року, за словами окультиста, життєвий шлях російського суверена завершиться. Водночас Космач наголосив, що це прогноз складено трьома найкращими у світі корифеями у галузі мунданної астрології. Це галузь астрології, що вивчає історичні та культурні тенденції, долі націй і великих груп людей, метеорологічні умови, землетруси та інші важливі світові події. Всесвіт не випадково обрав на роль архітектора хаосу російського суверена. На сьогоднішній день можна впевнено констатувати, що 98,5% – це смерть Путіна, відбудеться у травні 24-го року, і лише 1,5% залишається, що ця агонія затягнеться до серпня 24-го. Отже, підсумую, серпень-вересень – це апофеоз військових дій, це третя фаза. Завершальна фаза настане наприкінці грудня, зачіпатиме січень-лютий та середину березня. Це прогноз складено трьома у світі найкращим корифеями у галузі мунданної астрології. Я просто до вас доніс цю інформацію. Друзі мої, зрозумійте, ми зараз живемо в досить складний час, коли історія відбувається буквально на наших очах. Світ вступив в епоху фундаментальної трансформації. Світ змінюється, водночас світ змінюється так швидко, що цей процес не зупинити. Всесвіт, вищий розум, Бог, можна говорити як завгодно, не випадково брали на роль архітектора хаосу російського суверена. Бо хто, як не він, здатний зруйнувати те, що раніше здавалося фундаментальним і непорушним, і поєднати тих, кого раніше апріорі вважалося неможливо об'єднати, підсумував окультист. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.